Катя. А мене Юля. І ми представляємо проект No Sugar. Це ідея створення корисних солодощів без цукру та шкідливих добавок. В Україні налічується понад 1 мільйон діабетиків. Ми прагнемо дозволити їм насолоджуватися десертами та кондитерськими виробами без обмежень. Саме тому ми спільно вирішили створити простір здорових солодощів, що будуть доступні кожному. Ми прагнемо внести корективи у культуру харчування. Спершу наш проект No Sugar планує створити інтернет-магазин, який буде поєднувати цукерки, торти та багато тістечок різних перевірених постачальників України. Досягнувши певної стабільності в онлайн-просторі, ми хочемо розширити діяльність та відкрити кав'ярню кондитерську No Sugar у місті Тернопіль. Користуватися послугами No Sugar можуть всі охочі, особливо якщо ви хворієте цукровим діабетом, дотримуєтеся дієт з виключенням цукру та простих вуглеводів, а також слідкуєте за власним здоров'ям та власною фігурою, тоді вам точно до нас! Бо у нас будуть цікавий контент, оптимальні ціни, можливість доставки по Україні, великий асортимент продукції та цікаві пропозиції.